все одно раз махнилка, очередной раз придумана какая-то причина для остановки. Оказывается, автомобиль, который едет на Лафете, он есть участником движения, дорожного движения. Очередной раз не работает подсветка номера, типа, что они такое придумывают, я не могу, блин. Они не на экзамене, сказать конкретно, какой пункт правил они ссылаются, они не могут, потому что они, видишь, не на экзамене. Ой, я не знаю, что это за полиция, это просто без комментариев. Доброго вечера. Добрый вечер. Там поліція Ремчук, там не пише. Пане водію, ваш транспортний засіб, який ви зараз буксируєте? Я не буксирую взагалі нічого. Якщо ви не знаєте, то Лафету ви здійснюєте рух, значить там буксирування. Будете знати. Буксирування у нас є такі на жорсткій сцепці і на гібкій, ну на шнурку. А будете знати, щоб на півпричі, вони також буксируються. Транспортний засіб у вас без номерних знаків, він ваш на даний момент? Ні. Попрошу документи на транспортний засіб, який ви буксируєте, який знаходиться у вас на лазі. Зобов'язаний? Так? Зобов'язаний. Так. Звідки нічого. Тому що, якщо ви не знаєте, то вам для вас це відкриє вам новину. Угу. Даний транспортний засіб також є учасником дорожнього руху. А при здійсненні руху на автомобільній дорозі державного значення без номерного знаку знаходитись заборонено. Там ще страховки не можна. Ну, страховка мене не цікавить, тільки на цей транспортний засіб і на цей транспортний засіб. Прошу документ на транспортний засіб, який ви буксируєте саме безпосередньо. Номерних знаків не повинні бути. Номерний знак, навіть не номерні знаки, а номерний знак. В адмінкодексі сказано номерний знак. Коли автомобілем керують, коли він рухається на Лафеті, там може бути що завгодно. На Лафеті, коли рухається, не нам номерний знак? А де прописано, що має бути? Написано, коли здійснює учасником дорожнього руху. Він не є учасником дорожнього руху. Ще раз пояснюю. Незалежно від того, чи транспортний засіб рухається самовільно, чи його буксирують, якщо він здійснює рух по автомобільній дорозі, незважно, чи це державного, чи це місцевого значення, він є учасником дорожнього руху. Waiting for pairing. Він не може здійснювати рух, коли їм ніхто не керує. Якщо їм ніхто не керує, він рух не може здійснити. Це ви свої правила придумали? Ні, я правила свої не придумав. Пане... Голос на мене не повишайте, за мене. Пане поліцейський, я... У мене все в порядку. Я зрозумію, я вибачаюсь, може вам, голос не показалося, що правила я повишаю голос. Правила я не придумаю. Я вибачаюсь, як звати? Я представився, коли пішов. Ну, ні, не треба, у вас самого його нема. Що? Ще нема? Посвідчення нема. А що в мене є? Ну, ID-карточка якась у вас. У мене? У вас там якесь удостовірення на жетон. У мене посвідчення? Ось, моє службове посвідчення. Називається посвідченням службовим. Ну, там нема такого, що сказано. Немає таке? Ну, це не такий зразок. Це не такий зразок? Від 2018 року. А який зразок від 2018 року? Ну, не знаєте, постанову Кабміну подивіться. Та подивіться, до яке воно число. І будете знати, що воно не втрачає чинності з того моменту, коли виходить його... Дата, воно тут по 22 число, воно є чинним. Закон немає у нас. А з якого числа воно видано? Воно видано у нас, у мене ще з 18 року. А і саме яку дати? 1.02 на даний момент. Давайте на посвідчення вернемося. Попрошу, мене цікавить питання. Даний транспортний засіб у вашому зараз знаходиться, ви здійснюєте буксирування. Документи на нього є у вас? Він з таможні? Митний? Тобто? Він розмитнений, так? Розмитнений. Ось. Транспортний засіб ваш? Запитую. Ні, не мій. Я пам'ятаю. Тоді попрошу документи на даний транспортний засіб. Приділіть, будь ласка. Я не можу їх вам пред'являти. Бо нема законних підстав. Законних підстав? Що значить нема законних підстав? Ну, в правилах дорожнього руху там нічого такого не сказано, що я должен пред'являти документи на автомобіль, який я перевожу. В правилах дорожнього руху нема такого, що я должен пред'явити документи на автомобіль, який я перевожу. Правило дорожнього руху вказано, що ви зобов'язані пред'явити транспортний засіб. Якщо ви ще не розумієте, я вам пояснюю. Даний транспортний засіб є учасником дорожнього руху. Він не може бути учасником дорожнього руху. Транспортний засіб, який діє... Дивіться, ви самі голос повишаєте, бачите, ви самі голос повишаєте, а кажете, що... Може, я в бафі просто. Ну, я теж був в бафі. Ваш, пояснюю вам ще раз. Транспортний засіб зараз приводиться в дію
механічною дією двигуна, яким ви керуєте. Це називається буксирування. На даний момент ви його буксируєте, даний транспортний засіб, на лафеті. Він є учасником дорожнього руху. Учасником дорожнього руху є лафет. Ще раз пояснюю, він є також учасником дорожнього руху. Якщо ви це не розумієте... Все добре, в мене немає документів. У вас немає документів на даний транспортний засіб. У зв'язку з чим? Ну, не знаю. У зв'язку там, що немає. Хорошо. Зачекайте декілька хвилин. Зараз буду повідомити. І по можливим базам, які у нас є, буду здійснювати перевірку даного транспортного засобу. Перше, будь ласка, скажіть, будь ласка, чому у вас на лафеті? Можете вімкнути габарити? Ні. Не можете? Ну, у вас, коли були вімкнуті габарити, у вас номерний знак не підсвічувався. Не підсвічувався? Да. То прошу, вімкніть, будь ласка, габарити, щоб переконатися, чи у вас підсвічується, чи ні. Це коли я вже підходив до вашого транспортного засобу, замітив дане. Та я думаю, що підсвічувався. Ну, я вам кажу, що він не підсвічується. А я кажу, що підсвічувався. Смотрите, ребят, говорит, не работает подсветка. Показываю. Одна, вторая, третья, четвертая. Все подсветки работают. Це тут кожен раз зупиняють мене і кажуть, що в мене не підсвічується. Кожен раз не зупиняють, може не кожен раз. Махнівці можуть буде. А, ще нема, ще буде якісь такі. Кажу, кожен раз у вас тут щось покажеться, що не підсвічується, в мене підсвітка номера. Я вам сказав, що у вас він не підсвічувався. Ну, якщо не підсвічувався, беріть постанову, пишіть постанову. Ну. Ви мені перше не вказуєте, що мені робити. Ну тоді не треба мені розказувати. Я вам розказувати буду те, що згідно мене. От ідіть згідно чинного законодавства. Ось і все. Я згідно чинного законодавства діє. Ви знаєте, що у вас вже время закінчується? У мене время не закінчується. 5 хвилин зупинки, все, я поїхав. Хвилин, да? Це десь таким передбачити. Ну, в правила дорожнього руху написано, що зупинка до 5 хвилин. Туди ще вже стоянка. Почитайте, де це. Взагалі до чого це відноситься. Та яка різниця? Зупинка. Велика зупинка. І велика стоянка, велика різниця. Яка зараз проходить процедура? Зараз, на даний момент, встановлення, ви сказали, що у вас немає документів на даний транспортний засіб. Ну. При здійсненні перевезення вантажу, як мінімум, і так само, і на даний момент це здійснення буксирування даного транспортного засобу, у вас має бути документ, тому що немає ніяких розпізнавальних знаків на даному транспортному засобі. Якщо у вас немає документів, зараз я буду перевіскати, що він з таможні. Зараз буду перевіряти його по наявним базам. Якщо буде можливість його перевірити, зачекайте, ваш час простягають, якщо у вас немає документів. Придеться вам чекати. Ні, не будь чекати, просто їду і все. Що? Я просто уїду і все. Ви просто не уїдете. Якщо вважаєте, що тут є кримінальне правопорушення, визивайте слідчу оперативну групу. Я визивати слідчу оперативну групу точно не по вашій позиції вулиці, почнемо з цього. А по чій позиції? Ну, точно не по вашій. Це не, треба буду, я буду вказувати. Ну, якщо я вам скажу, мені треба слідчу оперативну групу, що я бачу, що ви... 102 набирайте, ви вивезете мене телефон. Ви зобов'язані. Я? Це точно не зобов'язані. Точно не вам слідчу оперативну групу визивати. Це не хлопці по визову і просто так вони не виїжджають. І точно не за те, що ви собі там щось придумали. Чекайте зараз. Добре. Трохи вашого часу потрачено, то вони я на вас ще час виділю, не переживайте. Ще? На вас час я ще виділю. О, нічого, дякую, така честь. Ну, десь з молдаванами буду їхати тихенько. Можете їхати з молдаванами. Або з негабарітиками. Можете їхати з негабарітиками, можете їхати з цією машиною. Можете тільки час трошки щось потратити, ну нічого, все перевірили. Все добре. Все добре, так? Да? Так. Все? Да. А скажіть, будь ласка, не забувайте включати аварійку після зупинки працівникам поліції. Теж. А я хіба не включив? Не хіба, подивіться, вона не вимкнута. Я не виключив просто потім. Ні, вона не включена. Ні, вона відразу була включена, як ви бачили. Вона має бути вимкнута. Це ви теж придумуєте? Вона у вас не вимкнута. Ну зараз не вимкнута. Ну я як зупинився, вона була включена? У мене зафіксовано відеокамеру. У вас... ну, я просто бачу, що у вас з зором якісь проблеми. То у вас підсвітка не працює вам, то у вас аварійка не була вимкнена. Ну, вона зараз не вимкнута і не була вимкнута. Ну зараз вона виключена. Ну, бо там сказано, це пункт 9 правил дорожнього руху. Да? Там... 9? Пункт? Якого розділу? 9 розділ. 9? 9 розділ, да. Пункт, не пам'ятаю, 6 чи який. Там сказано, після зупинки має бути... ключ. Та я не маю, ви маєте читати, не я маю знати. Скажіть, будь ласка, добре, от ви, да, не до цього. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що це буксирування, а який пункт правил це написано, що це... Ми ж не на екзамені, ви самі сказали. Ну так ви маєте мені довести всі нормативні правові акти. Ну так ви мені доведіть, ви ж на щось силаєтесь. Ви маєте не силатися на бла-бла-бла, ви маєте... Бла-бла-бла на даний момент силаєтеся. Ні, я як обичний громадянин, я можу силатися на що завгодно. А ви як посадова особа тільки на статтю, на пункт, на закон.
Зішліться, будь ласка, що саме... Ще раз кажу, в мене на екзамен, я вже роз'яснив. По 128 разів пояснювати... Так скажіть, ви сказали, який пункт правила. Так ви не треба мене вчити, ви скажіть, на який пункт правила ви ссилаєтесь. Горло, погана погода, простудитись, будете кашляти. Та я бачу, що навіть маску не носите. Чого маску не носите? Я? Маску чи не ношу? Медицинська маска. Ніде не передбачено, що я маю бути іменно медицинський маск. А який? Прочитайте теж. Ми ще раз кажу, не на екзамені. Я зі своєї сторони свій обов'язок виконую. Щасливо вам дороги, все нормально. Не забувайте вимикати аварійку після зупинки працівниками поліції. Не кричіть, не повишайте голос. У вас відеокамера тут є? Подивитися на відеокамеру. Ні, у вас тут є відеокамера? У мене відеокамера, да. Мене нагрудний відеореєстратор. А чи тут взагалі є камера? То як будете дивитися там, подивитися, чи була аварійка, чи не було аварійки. Та вам взагалі нічого не треба. Вася дивитися точно не буде 150 разів передивляти. Подивіться, у вас ж відео є, ти подивитися. Добре. Так я так знаю. Ну. Ось і все. Щасливої дороги, все найкраще. Ну, вам не можу вибирати щасливі служби. Ну, не бажайте, це ваша культура, виховання, все найкраще. Ой, бля. Дурачок.